Похмурий ранок зустрів нас мрякою. Тут вже пізня осінь, але це не завадило мандрівців, учасників прес-туру для представників ЗМІ «Героїка Чернігівщини». Організатор туру – Чернігівська обласна державна адміністрація. Журналістів з різних областей запросили, щоб показати героїчні місця цього краю. Відгукнулися представники Миколаївської, Житомирської, Черкаської, Полтавської, Київської областей, міста Києва, тобто у нас Рівненської, тобто у нас фактично представлена вся Україна. Чернігівська – найбільша область України з багатовіковою історією. Тут діє 37 музеїв та заповідників, колекції яких нараховують понад 700 тисяч експонатів. За один день ми, здається, виконали тижневу екскурсійну програму, побувавши всього у трьох визначних місцях Чернігівщини. У Борзнянському районі поблизу села Пам'ятне та станції Крути відтворено залізничний перон Києва початку ХХ століття, який символізує відправлення київських студентів і гімназистів на шлях до бою проти агресора у січні 1918 року. Це меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут. У залах-вагонах – експонати, які ілюструють розповідь екскурсовода про розвиток національного руху та ключові події української історії того часу. Меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут має своєю метою військово-патріотичне виховання молоді. Вшанувати загиблих під Крутами, пам'ять загиблих. Вони захищали батьківщину 100 років тому, віддали своє життя, вони були добровольцями. Експозиція в одному з вагонів присвячена юнакам, загиблим вже у 2014-15 роках на сході України. Яскрава образна часова паралель. Будівництво меморіального комплексу розпочалося лише у 1990 році. До тих пір будь-яка згадка про цю сторінку історії в Україні була заборонена. До речі, 29 січня 2018 року відзначатиметься століття битви під Крутами. На Чернігівщині під Борзною знаходиться обласний історико-меморіальний музей-заповідник «Ганина пустинь». Колись тут був маєток письменників Пантелеймона Куліша та його дружини Олександри Білозерської, відомої під псевдонімом Ганна Барвінок. В оселі зберігаються предмети побуту подружжя, автентичні рушники і вбрання кінця 19 століття. Експозиція відтворює дух того часу. Музей створений у 2002 році на руїнах маєтку. Пам'ять про це місце і його власників зберегли місцеві жителі. Святе слово, рідна мати, є ще святиня, лише Богові миліша, рідна Україна. Роки йшли, маленькі підростали, старенькі помирали, але люди йшли сюди, хоч і заборонений був Пантелеймон Куліш. Наступна зупинка нашої мандрівки – Батурин – місце з трагічною і пишною історією. Нині тут національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця», до складу якого входять 58 об'єктів культурної спадщини, у їх числі 5 пам'яток національного значення. Основна мета – це, звичайно, просвітницька робота, це освітня робота, це розширення знань про історичне минуле нашого міста, ну і, зокрема, Чернігівщини, а також про визначних діячів, саме які проживали у Батурині або ж діяли, творили, жили в нашому місті. У нездоланну цитадель Батуринської фортеці у 1708 році російські війська змогли потрапити тільки через зраду. Тоді знищене було все місто разом із його мирними жителями. Ця пам'ятка відновлена вже у наш час, у 2008 році на автентичному місці. Палац Кирила Розумовського – головна окраса і своєрідний символ Батурина. Його перший власник був військовим, політичним і державним діячем, останнім гетьманом війська Запорозького і навіть президентом Російської академії наук. Українець, який свого часу навчав розуму всю Російську імперію. Його маленька хатинка була зведена за проєктом геніального архітектора Чарльза Камерона. Цю пишну красу відновлювали майже з нуля вже на початку 21 століття. Все це ми побачили усього за один день на Чернігівщині, але ще більше залишилось поза кадром. Тут є на що подивитись і чим надихатись. Тож, плануючи свою відпустку, пригадайте цей сюжет і гайда у гості. Отже, друзі, рухаємося далі і тепер поговоримо про туристичну привабливість Миколаєва. До речі, слідкуйте за нашими ефірами. Тетяна Макушева, як завжди, у своїй мандрівочці, постійній рубриці, розповідає про окраси Миколаївської області та Миколаєва, де можна провести свій вікенд. Долучайтеся до наших подорожей, рекомендуйте свої місця, долучайтеся до інтерактивів у соціальних мережах. Але це все потім, а поки що в нашій студії є ранковий гість, з яким і поговоримо, чим Миколаївщина приваблива туристу, як українському, так і закордонному. Thank you.
Радий представити гостя нашої студії, начальника управління з питань молоді та туризму Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Максименка. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Дякую, що ви з нами. І так, якщо говоримо про туристичну привабливість, в першу чергу після сюжету, який ми побачили про Чернігів, який вдалося відвідати нашим журналістам, чи проводяться аналогічні прес-тури в Миколаєві? Чи щось є схоже, коли запрошуються журналісти з інших регіонів для того, щоб вони популяризували наш край за допомогою своїх там якихось матеріалів? Це тому того, що вони побачили. Наша туристична команда, вона відвідує в цьому році достатньо багато презентацій на всеукраїнському рівні, так, всеукраїнські виставки, котрі проводяться в Києві. Ми щойно повернулись з виставки, що проводилась у Львові, де ми презентували Миколаївщину, наші туристичні продукти, наші туристичні принади. Ось безпосередньо сьогодні я вам приніс подарувати нашу зброю тим, що ми чим популяризуємо, ми йдемо, скажімо, так, яким чином поліграфічну продукцію, що ми зробили для того, щоб популяризувати Миколаївщину на цих виставках, котрі ми відвідуємо, і розказувати про наш регіон. Адже тобто, по суті, це вже іде повноцінне брендування. Я зараз просто дивлюся і впізнаю сайт, який, скажімо так, було презентовано миколаївцям, ну, звичайно ж, не тільки миколаївцям, про туристичні принади Миколаєва. І, скажімо так, все в цьому ж руслі і в цьому ж дусі. Зараз це в доступі вже для туриста, чи це поки що тільки презентаційні якісь матеріали? Це презентаційні матеріали, з котрими ми працюємо на виставках. Угу. Ми зробили туристичний бренд Миколаївщини, так, тепер ми красиві, такі приємні і можемо стилізувати подання своїх туристичних принад. Uh-huh. Миколаївщина інформаційна – це, звичайно, не лише той портал, над котрим ми працювали, Миколаїв Тревел. Uh-huh. Так само є громадські активісти, діячі різні, котрі творять дуже багато інформаційних ресурсів в інтернет. Так, це Ілля Кашковський, 3D Миколаїв, дуже чудовий сайт про Ольвію. Він зробив це Discovery Миколаїв, проект такий, так дуже чудово подає, презентує Миколаївщину. Тобто в інформаційному ресурсі ми теж дуже активно працюємо, адже працювати нам є з чим. Слава Богу, нам природа подарувала дуже багаті, і люди роблять цікаві проекти. Наприклад, в цьому році запустили в Мігеї на Родонному озері тролей, так, найшвидший в Україні. Нас поїхали до Кінбурну ракети, котрі Небулон запустив. Це теж дуже чудова логістична така принада Миколаївщини, що робить для нас Кінбурн ближчим. В нас проведено в цьому році цікаві фестивалі. Це і повітряні змії в Трихатах, так проводився фестиваль, і фестиваль мрії. Це дійсно прорив фестивальний в Миколаївщині, тому що зібралась величезна кількість людей, там до 15 тисяч чоловік, що на одному, що на іншому фестивалі, що говорить про те, що миколаївці дуже потребують виїздів, дуже цікавляться цим і готові мандрувати Миколаївщиною. Ну, мабуть, просто втомилися, скажімо, від того, що нічого та й не було, тобто альтернативи, де відпочивати у себе вдома, і немає. Якщо говоримо про туристичну Миколаївщину, про ваші презентації, скажімо так, в інших містах, в квітні, пам'ятається, був коментар одному із південних, скажімо так, регіональних каналів, зараз можна ще кадри також ці побачити, щоб, можливо, ви згадали це інтерв'ю. Ви говорили про те, що активно запрошуєте київського туриста, закордонного туриста. Зараз бачимо ці кадри, якраз ці студії. Як вдалося чи ні? Це було в квітні. Це були плани, скажімо так, з туроператорами ви домовлялися, скажімо так, про те, щоб жителі Києва могли приїхати до Миколаєва, щоб з-за кордону гості могли. Чи реалізовано чи ні? Чи є якісь уже зараз проміжні результати, можливо, там кількість туристів, чи аналіз того, з яких регіонів вони приїжджали, або, можливо, з яких країн? Це якраз приклад того, одна з наших популяризацій туристичної Миколаївщини. Так, ми
презентували в Києві для туристичних фірм київських наші туристичні продукти. Угу. Презентували їх безпосередньо ті, хто працюють з туристичними продуктами. І я вам скажу, що сьогодні немає незадоволених там кількістю туристів. Тобто в Мігію, котра презентувалася, так, то в свободного часу в хлопців не було. Вони зайняті були весь туристичний сезон. Коблево теж сьогодні туристів немало, так? І ніхто з власників туристичних там готелів, турфірм не скаржився на нестачу туристів. Слава Богу, з тим, хто кого ми відвозили, хто рекламував себе, проблем немає. Тобто, як я зрозумів, так попросили мене також поставимо сюди, тому що не видно нашим глядачам, скажімо так, ще й кадрів Миколаївщини. Я так розумію, що активна співпраця, тобто вже практика є, співпраця із турфірмами, які пропонують конкретні маршрути. Так, і нам, звичайно, що треба їх робити більше. Нам сьогодні потрібно більше туристичних сьогодні продуктів. Вже є? Які маршрути, скажімо так, найпопулярніші серед туристів, якщо для внутрішнього ринку, скажімо так, для українців-миколаївців, так, і для закордонних, оскільки, якщо приїжджають за кордону, то це ще треба англомовний гід, тобто має бути інфраструктура, і, скажімо так, люди з-за кордону на наш сервіс в більшості, ну, не поведуться. Чи є вже той рівень сервісу, який буде відповідати європейському? Над туристичною інфраструктурою нам треба серйозно працювати, і це, в принципі, кінця цьому не буде ніколи. Нам треба покращувати те, себе, сьогодні працювати. Звичайно, що це морський відпочинок. Коблево, Рибаківка, морське лугове запрошує туристів, активно з ними працює, і в них є величезний досвід, і це, мабуть, найбільша доля туристів, котра відвідує Миколаївщину. Звичайно, це ще й Кінбурська коса, цього літа це взагалі бум. Заполонили просто, так. Насправді, багато хто із екологів вже б'ють на сполохи, тому що, як було, кажуть, добре, коли не знали туристи про це. Звичайно, нам треба бути готовими до того, щоб зустрічати людей. І сервіс відповідний, інфраструктура відповідна, але і збереження природи, навколишнього середовища. Це для нас зараз дуже серйозна актуальна проблема з національними парками. Нам треба працювати над тим дуже ретельно, тому що наступного року ми очікуємо ще більше туристів. Це стосовно там Кінбурської коси. От якраз стосовно ще Кінбурської коси, перепрошую, що перебиваю, але проблема цьогоріч виникла така, що величезна кількість сміття після туристів і довгий час не прибирали. Чи зараз ця проблема вирішена і, скажімо так, на сьогоднішній день можна вже сказати, що там сміття, скажімо так, прибрали із прибережної зони, де відпочивали туристи? Кінбурська коса – це важке питання, саме логістичне, тому що вивіз сміття – це величезна проблема. Але це проблема не лише Національного парку, але сьогодні ще й сільської ради, тому що майже повністю місцеві мешканці вже мають садиби сільського зеленого туризму, тому зараз говорити потрібно про те, що сільська місцева влада робить для того не лише Національний парк і прибирання сміття. Ця проблема ще є наразі актуальною на Кінбурзької коси, котрою працює Національний парк, і тому треба долучатися до цього процесу ще й сільській раді. Ну, там певна своя, свої питання. Специфіка котрі... можна, я зрозумів. Якщо говоримо про такий маршрут, зрозуміло, Актове, наприклад, є також. Як тут Мегія? Чи є вже якась логістика в плані тому, щоб доставляти туди туристів, можливо, там їх годувати, розміщати, чи це одноденні тури, поїхали, повернулися? Я говорю про те, що Мегія зараз виходить на там після морського відпочинку на друге місце. Це теж дуже серйозна, потужна туристична перлина, котра, мені здається, має всі шанси стати такою екстремальною, екстремальним центром туристичним в Україні, в принципі. Тобто рафти, котрі вже полюбили київські, одеські, з різних наших куточків України, туристи приїжджають до нас на рафти, вже є в нас стрибки з Іванівського мосту, так, дуже теж цікава атракція. Ще й додалося до того тролей, котрий в цьому році почав працювати. І мені здається, що не зупиняються туристичні фірми в розвитку цього екстремального туристичного продукту. І Мегія може стати таким центром екстриму в Україні. Це теж цього року дуже цікавий туристичний продукт. Якщо ми говоримо ще останнє запитання, скажімо так, на останок, тому що аналізуючи сайт, я зараз попросив би дати скріни із сайту Миколаїв Тревел.
маємо їх побачити, щоб було вже більш наглядно. Є, наприклад, де поїсти, де відпочити і так далі. Там розміщуються різноманітні заклади, скажімо так, приватні. Як із цим питанням, тобто держава, область заробляє, скажімо, на ось цій вже рекламі, по суті, чи ні? Чи ми просто рекламуємо, по суті, ті ж самі турфірми і так далі, своє щось, скажімо так, державного спрямування, те, що піде в державний бюджет і так далі. Щось є, свій якийсь маршрут? Чи це поки що на співпраці із тими закладами і з тими підприємцями, які просто займаються туризмом? Наше завдання – надати змогу і підтримку підприємцю, котрий працює в сфері бізнесу. Це наше завдання, тому рекламувати їх – це безпосередньо наша робота. І ми в цьому сприяємо нашим підприємцям. А ми отримуємо туристичний збір, держава отримує податок, і це все добре. Але нам дуже цікаво, якщо ми можемо надавати підтримку у вигляді реклами, це величезне наше завдання, і ми над цим працюємо. Отож, будемо сподіватися, що дійсно мені показують, вже символізують активно, що добігає завершення другого дня прямого ефіру. Вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що Миколаїв розвиватиметься у напрямку туристичному активніше. Ну і, звичайно ж, за туризмом не забуватимемо про екологію, як цьогоріч було із Кінбурном частково. Будемо сподіватися, що наступний туристичний сезон літній буде, скажімо так, уже зважаючи на помилки попереднього року. Запрошуємо до співпраці. Дуже дякую. Дякуємо вам.